На Краматорському напрямку ворог обстріляв із ствольної та реактивної артилерії райони Кривої Луки, Кузьминівки та Григорівки. Намагаючись порушити роботу системи управління та зв'язку сил оборони, ворог активно застосовує комплекси радіоелектронної боротьби. На Бахмутському напрямку окупанти обстріляли із ствольної артилерії райони Іванодар'ївки, Семигір'я та Вуглегірської ТЕС. Завдали авіаційного удару неподалік Спірного. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснює систематичний вогневий вплив по позиціях підрозділів Сил оборони України з метою сковування їх дій. На Південно-Бузькому напрямку противник зосередив зусилля на недопущенні просування підрозділів Сил оборони України.